Доброго вечора всім. Це канал видавництва ArtHuss. От ми зараз тут зібралися в такому невеличкому затишному товаристві. У нас є привід, є книжка, яку нещодавно видало видавництво ArtHuss. Має вона назву «Розмова про ілюстрацію». І автор Денис Зільбер, художник-ілюстратор. Він зараз мешкає в Ізраїлі. В Ізраїлі, як ми знаємо, зараз так трошки гаряче. Але будемо говорити не про Ізраїль, будемо говорити все ж таки про ілюстрацію. І якщо хтось не знає, хто такий Денис Зільбер, якраз саме час прямо зараз дізнатися. От передаю слово пану Денису. Нехай він від першої особи, так би мовити, розкаже про себе, хто він, як опинився в Ізраїлі, чим займається. Ну, а далі, власне, поговоримо про предмет нашої розмови, про те, як зробити гарну ілюстрацію. Може хтось мріє стати художником, ілюстратором, якраз не вистачає йому трішечки освіти. Власне, я вже забираю всі свої слова назад, передаю слово Денису. Окей. Hi, my name is Денис Зільбер. Вітаю, мене звати Денис Зільбер. Я ілюстратор з Ізраїля. Я був народжений в Україні багато років тому, біля Луганська. Але тепер ми поїхали до Ізраїлю, коли мені було 15, багато років тому. Тому більшу частину життя я провів тут, в Ізраїлі. Я 100% ізраїльтянин. Я розумію українською, я говорю російською, іврити, англійською. Що я роблю? Я ілюстратор, я професіональний ілюстратор, що означає, що я заробляю на життя ілюстрацію вже близько 16-17 років. І що я роблю в ілюстрації? Я роблю багато дизайну персонажів. Колись я робив багато журнальних ілюстрацій, але тепер не роблю, тому що журнальна ілюстрація майже мертва, принаймні в Ізраїлі. Я займаюся багато рекламною ілюстрацією, а також дитячими книжками. Я робив анімацію я навчався як професіональний аніматор, і я працював як аніматор, але мені вдалося взяти певну кількість навичок з анімації до ілюстрації, і тому я працював як аніматор, режисер анімації, арт-директор в рекламі на різних проєктах. Час від часу я займаюся тим, що даю лекції, коли мене запрошують до різних з'їздів та конвенцій, інших мистецьких подій. Я вже провів близько 12 чи 15 в різних країнах. Я двічі бував у Києві кілька років тому. Я також викладаю. Я 5 чи 6 років викладав онлайн дизайн та сторітелінг, ілюстрацію. Нещодавно, перед початком вашої війни в Україні, я викладав онлайн-клас з сторітелінгу. А після того, як почалась війна, я закрив свою школу і перестав викладати. Бо я відчував, що це було ірелевантно, не потрібно. Під час війни, особливо зважаючи на те, що більшість, власне, всі мої студенти були або з України, або з Росії, то я вирішив, що я не хочу навчати росіян. І я подумав, що українським студентам це вже зараз не потрібно, наразі не потрібно. Отже, в своїй ілюстрації я здебільшого, я робив майже все. Все, що можна зробити.
Я працював майже в усіх сферах, до яких міг докласти свої навички. І якось я потрапив до рекламної ілюстрації. І це те, чим я займаюся зараз. Зараз я працюю над великим рекламним проєктом, а також я роблю гейм-дизайн для певної гейм-студіо в Ізраїлі. І це моя сфера експертизи, і це те, чим я займаюся. Все, що стосується ілюстрації, окрім коміксів, я ніколи не робив комікси. Я робив комікс, типу комікс, мокап комікс-бук під час однієї з робот. Мені потрібно було зробити комікс-стріп, але це було не основне, це не мій основний вид діяльності. Я не комікс-артист. Я люблю аніме, манга і та інше. Apart from that, I do and did almost everything. А загалом я робив чи роблю майже все. I did some visual, some designs for. Також я робив певні візуали, дизайн для кінематографу, для кіно. Я робив кілька кадрів для Jurassic парку юрського періоду, одного з нових парків юрського періоду. Я зробив 2 динозаврів, і вони їх використали для якогось препродакшену. Це був єдиний раз, коли я працював для кіноіндустрії, великої кіноіндустрії, не анімації. І це все. Просто. Так, дуже об'ємно, дуже цікаво, і я навіть не знаю, на яку тему поставити запитання, тому що дуже багато інформації. Почнемо, мабуть, з книжки, яку, власне, видало видавництво ArtHuss не так давно, розмова про ілюстрацію. Як довго писалася ця книга? І чому, власне, виник задум? Ні, я там читав, що ви її написали, тому щоб не розповідати потім в приватних розмовах. Та? От, власне, вам було ліньки постійно розповідати про ілюстрацію, і тому ви вирішили написати книгу, щоб вас менше, як то кажуть, ставили вам запитання. Я це зрозумів, гумор зрозумів. Але в реальності, як довго ви писали цю книгу, і що стало поштовхом до написання? Отже, я не брехав, коли писав, що хотів позбутись всіх цих питань, про однакових питань. Люди ставлять мені одні ті самі питання постійно. І справді, і моїм головним імпульсом було позбутися цих питань. Я працював над цією книжкою 4 місяці. Це було не досить довго. І це було небагато часу. Але я працював повний день, цілий день. Я прокидався, сідав біля комп'ютера, починав писати, а потім я йшов спати. Це було дуже інтенсивно, насичено період життя, ці 4 місяці. Один з імпульсів, основних причин, через які я написав цю книжку, я написав про це в одному з перших розділів. Я прочитав одне інтерв'ю з агентом який розповів в цьому інтерв'ю, що її питали, чи може вона пояснити, що таке гарна ілюстрація, як створити гарну ілюстрацію, що таке, як ви можете сказати,
що це високоякісна ілюстрація. І вона відповіла, що немає критерію для цього. Ви не можете на це дати відповідь, це суб'єктивне питання. Немає жодних законів або правил для того, щоб створити гарну ілюстрацію. І одразу ж я зрозумів, що це було неправильно, що це існують досить чіткі правила, чіткі очікування від арт-директорів, від клієнтів. Вони хочуть отримати щось від ілюстратора, вони хочуть отримати від нього результат, продукт. І якість цього продукту, вашого продукту, вона досить чітко визначена. Це не суб'єктивна в жодному разі штука. Вони хочуть бачити гарний сторітелінг, вони хочуть бачити гарні малюнки, вони хочуть бачити все вчасно, але більш за все вони хочуть бачити сторітелінг, гарний сторітелінг, бо вони потребують рішення для свого бріфу. Вони не просто просять вас намалювати щось. Будь художником, намалюй що-небудь, і ми заплатимо тобі гроші. Ні. Для цього питання є гарна відповідь. І вона, ця пані, мала 10 років досвіду як агент ілюстраторів, і вона не знала цієї відповіді. І я був так здивований. Я був шокований. Я хотів записати все, що спало мені на думку. І якщо ви не знаєте цієї відповіді, то я знаю. Для мене вона очевидна. І це була одна з основних причин, початкова точка, з якої я почав писати цю книгу. Так, у нас вже є певна активність на YouTube-каналі. Я нагадую, що у нас в гостях сьогодні Денис Зільбер, художник-ілюстратор з Ізраїлю. Ми так чи інакше обговорюємо його книгу «Розмова про ілюстрацію», яка вийшла нещодавно в видавництві ArtHuss. Ви, до речі, можете ставити запитання не лише англійською, а й українською мовою. Денис чудово розуміє, і плюс я тут для того, щоб йому, так би мовити, перекладати. І ми трошки пізніше повернемося до запитань. От ви зачепили тему дедлайнів. Я так розумію, що дедлайни дуже сильно вас замучили. Власне, замовники завжди люблять ставити завдання на вчора. Це ж не секрет. Так? От як ви з дедлайнами викручуєтесь? У вас є, можливо, якісь вже заготовлені варіанти, або ви тягнете просто час для того, щоб якось задовольнити замовника? Перш за все, якщо хтось, клієнт, хоче, щоб я зробив щось на вчора, я йому кажу, що це неможливо. Я просто кажу йому, що неможливо. Я починаю до того, як ми починаємо, що мені потрібно 3-4 дні для ілюстрації. Отакого формату. І ці 3-4 дні вони не враховують ваші перегляди, побажання та коментарі. До того, як я почну працювати, до того, як ми почнемо обговорювати гроші, винагороду, бюджет, мою зарплату як артиста, художника, я показую їм таймлайн, я їм показую розклад. Якщо вони хочуть зробити щось за 2 дні, то я просто відмовляюсь від роботи. Бо я знаю, що я не можу зробити високоякісну роботу за 2 дні, або за 1 день, або вчора. І якщо я не можу зробити високоякісну роботу, то я не можу поставити її в своє портфоліо, а якщо не можу поставити її в своє портфоліо, то її майже не існує. І це погано для моєї репутації як художника. Це погано для мого самовідчуття як художника. Те, що я зробив якусь халтурну роботу.
Якщо це дуже терміново, якщо це дуже терміново і в тебе є один день, я просто реально, я не можу створити щось за один день. Але мені доведеться працювати дуже старанно, 12-15 годин, і за це я попрошу велику кількість грошей. Якщо ви хочете, щоб я працював важко, ви маєте платити за швидкість моєї роботи, за терміновість. Але особисто я намагаюся не брати таких проєктів. Якщо я беру такий проєкт, то він буде досить притомний в тому, що стосується часу на виконання. Чесно кажучи, я не маю проблем з дедлайнами через такий спосіб, через такий підхід до дедлайнів. Я прошу дуже поміркований час для роботи, і тому я не маю проблем з дедлайнами. І ніколи в своєму житті, в своїй кар'єрі я не пропустив дедлайну за 16 років. Бо я вірю, що це дуже значно важливіше не для мене, для клієнта, ніж якість моєї роботи, і персональний стиль, будь-що інше. Дедлайн – це надзвичайна ціль, найголовніша ціль будь-якого клієнта і будь-якого арт-директора. Втримати дедлайн – це їхня ціль. Якщо ви не дотримуєтесь дедлайнів, ви руйнуєте багато роботи для інших людей, для арт-директора, для креатив-директора, для дизайнерів, для багатьох інших людей. Для тих, хто займається друком. Коли ви не дотримуєтесь дедлайну, ви просто не можете надати повторну роботу в нормальний час. Краще буде запізнитися з роботи. Не для мене. Мені потрібно значно більше часу, ніж мені дають. Але для них справді важливо дотримуватися дедлайнів, і тому я роблю все можливе, щоб дотриматись дедлайнів. І якщо я бачу, що я запізнююсь, я кажу їм за кілька днів до цього. Я кажу їм: хлопці, здається, я трохи запізнююсь. Що ви хочете, щоб я зробив? Я можу, наприклад, щось спростити і зробити швидше, або я можу попросити вас про кілька додаткових днів, але зазвичай я намагаюсь не дотягувати до тої точки, де я абсолютно мушу попросити про продовження дедлайну. Тому в мене немає проблем з дедлайном. Я нагадую, що це пряма трансляція на каналі ArtHuss. ArtHuss – це взагалі-то українське видавництво. Може хтось думає, що це іноземне, нічого подібного. Це наш вітчизняний продукт, і ми тут трошечки налагоджуємо такі цікаві розмови з авторами книжок, які виходять у видавництві ArtHuss. В даний момент ми говоримо про книгу Дениса Зільбера «Розмова про ілюстрацію». Він, власне, присутній зараз і трошки згодом відповість на ваші запитання. І дякуємо, до речі, що ставите ваші запитання. Можете пролайкати і цей канал, і підписатися на нього, пролайкати цю трансляцію. Це тільки допоможе, власне, розвитку цього YouTube каналу. Денис, в мене питання наступне. У мене аж два питання, але давайте по черзі.
От ідеї для ваших ілюстрацій – це спільна розробка вас і замовника, чи ви завжди вигадуєте самі ідею для ілюстрації? It depends. Well, Це залежить. In most cases, здебільшого clients give me the general клієнт дає мені загальне уявлення про ілюстрацію, що вони хочуть отримати, що вони хочуть показати, що вони хочуть розповісти, яку історію, які ідеї, концепти. І моя робота в тому, щоб розказати цю історію за допомогою образів. Моя робота знайти ідеї. В більшості випадків так, але інколи дуже рідко, особливо в рекламі, коли вони мають дуже точні, чіткі уявлення про те, як продавати цей проект, вони можуть дати мені навіть якісь скетчі, які об'єкт вони хочуть використати, який предмет, які стосунки в композиції між різними предметами. Тому це також можна зробити. Але зараз, наприклад, я працюю 3 чи 4 місяці з корейським клієнтом, великим корейським корпоративним клієнтом. І вони дають мені навіть не скетчі, а просто приблизні ідеї того, що вони хочуть показати. Це кампанія, це різдвяна кампанія, і вони хочуть показати Санта-Клауса, який готує подарунки, або Санта-Клаус на канікулах, або Санта-Клаус, який доставляє подарунки. І це все. Це все, що я отримав. І вони просять мене намалювати Санта-Клауса, можливо, якихось ельфів разом з ним, а все інше – композиція, маленькі деталі, подробиці, історія. Вони дають мені повний карт-бланш. І це той спосіб, який мені подобається працювати, я намагаюся працювати в цей спосіб. І для мене це ознака професіоналізму замовника, бо вони розуміють, що це моя робота, і я можу виконувати її значно краще, ніж вони. Вони не займаються ілюстрацією для того, щоб заробляти на життя. Вони інколи, можливо, роблять ілюстрацію, а я роблю ілюстрацію кожного дня, тому я маю значно кращі навички з сторітелінгу. Я можу вигадати гарні, цікаві ідеї значно швидше за них, і значно більшу кількість я можу видати цих ідей за короткий час. Вони знають це, вони це цінують. Тому вони знають свою роботу, і вони знають, чим я займаюся. Вони знають мою роботу. І це так має. І це спосіб, в який мені подобається працювати, і це той спосіб, в який я вірю, потрібно працювати. Мені не потрібна їхня допомога в більшості випадків. Я нагадую, що можна ставити запитання українською мовою прямо під час трансляції. Ми трошки пізніше перейдемо до блоку запитань і будемо отримувати відповіді від Дениса. Я бачу, що ви людина взагалі-то з почуттям гумору. Ну, власне, це видно по вашій книжці. Книжка написана з гумором. Я теж люблю гумор, і в ваших ілюстраціях, власне, відчувається, що ваш погляд на світ. От коли до вас приходить замовник, а замовник, як ви вже сказали,
вони в різних країнах. От в Кореї, ви кажете, ви нещодавно співпрацювали з Південною Кореєю, да? Почуття гумору в різних країнах різне. Чи є на цьому ґрунті якісь там, чи то конфлікти, чи, можливо, якісь нестиковки, чи розбіжності? От, поясніть, будь ласка. Yes, of course. Так, звичайно. Наприклад, в цей конкретний клієнт, я відчуваю, що мені пощастило, тому що графічний дизайнер, з якою я спілкуюся, корейська пані, і вона має дуже відкритий погляд на все, і в неї західний підхід. І вона відкрита до західної культури. Але її бос, і він зовсім не схожий на неї, він зовсім не такий. Він хотів, щоб я зробив певні зміни під час створення скетчів, замальовок, які були трохи дивними. І це було очевидно, що він не розуміє, що я хочу сказати, що я хочу донести. І я зрозумів, що він не розумів культури Різдва, ельфів, Санта-Клауса. Вона сказала мені дуже шкода, але мій бос, він досить старий, і він не знайомий з цими особливостями культури. Він не може зрозуміти. Тому ми мали знайти спосіб переконати його. Переконати його, що не в тому, що він був неправий, а в тому, що він ухвалив інше рішення для своїх прохання. Але так, справді, це інколи буває великою проблемою. Всі люди різні, всі культури різні. І людина з Південної Кореї не обов'язково має знати. Він знає, що таке Різдво, але він... Бо в Кореї велика християнська спільнота. Але він не обов'язково знає, як виглядає класичний Санта або класичний ельф Санта. І я маю пояснити це. Я маю розповісти їм, як працюють різні кольори, які кольори можна використовувати на цьому ельфі, а які не можна використовувати. Почуття гумору – це дуже унікальне, явище для кожної культури. З Санта-Клаусом це дуже міжнародна, дуже інтернаціональна історія. Але якщо я маю працювати на чомусь більш місцевому, або унікальному для цієї культури, або для цього клієнта, тоді я або попрошу про пояснення, додаткове пояснення. Я прошу клієнта пояснити, які символи, які ідеї будуть зрозумілі аудиторії, а які не будуть. Або я маю зробити це дослідження самостійно у Вікіпедії, в різних джерелах. Я маю провести дослідження інших культур і знати, що допустимо, що неприпустимо. Так, інколи це може бути проблемою. І водночас це входить в роботу. Якщо я працюю як ілюстратор на міжнародний ринок, то я маю знати все це. Я маю надати свій продукт в будь-якому випадку. І він має бути високої якості. І моя робота в тому, щоб зробити так. І за допомогою клієнту, звичайно, але це моя робота. Ой, у нас вже так потрошечку запитання там навалюються в наш чатик на YouTube. Дякуємо, до речі, що дивитесь, дякуємо, що лайкаєте.
І підписка, в принципі, не завадить. Українське видавництво ArtHuss, може хто не знав. Денис Зільбер, художник-ілюстратор з Ізраїлю і автор книжки «Розмова про ілюстрацію» зараз разом з нами. Тут, до речі, вас запитують, чи буде друге видання, чи буде продовження цієї книжки? It's a great question. Чудове питання. А спочатку в мене було... Я планував випустити дві книжки. Перша частина і друга частина. І я почав писати другу частину. І я написав про... Я написав 40 чи 60% цієї книжки, і я зупинився. Бо, знову ж таки, почалась війна в Україні, і мій видавець був в Росії, і я не хотів більше з ними працювати. І я подумав, що багато людей... Я не завершу цю книжку. Я не знаю. Я маю завершити її. І цю книжку якось одного дня. Подивимось, я не знаю. Вона існує як майже 300 сторінок другої книжки, але вона не завершена. Сподіваюсь, одного дня. Ну, дай Боже, я думаю, що все ж таки буде час і можливість завершити цю книжку, тому що народ, відверто кажучи, от пише в чаті, що багато хто вже читав, і в захваті від вашої книги. І, до речі, теж запитують, чи будете ви викладати, чи можна десь, от, власне, записатися, чи то на курси, чи то, можливо, на якісь онлайн-уроки. Є така можливість? Не зараз, але можливо, не знаю. Перш за все, ми маємо завершити війну тут, в Ізраїлі. На це знадобиться трохи часу. А по-друге, я не знаю, можливо, я думав почати свою сторінку на Патреоні, де я буду публікувати, можливо, якісь туторіали. Я не певен, що я повернусь до навчання онлайн в школі, де я навчав раніше, бо це справді дуже важко. Це дуже важко підтримувати одночасно роботу ілюстратора і викладання. Викладання займає багато, на нього йде багато часу та енергії, і я не певен, що я готовий піти на це прямо зараз. Але, можливо, якісь лекції, якісь туторіали, я буду робити щось подібне. Але після того, як завершиться війна. Бо зараз я думаю, що це не на часі. Так, питання, яке я вам хотів і сам поставити, а ще у нас теж наші глядачі ставлять вам, от, зокрема, людина під ніком Багаряна Квітка питає про ваше ставлення до нейромереж. Чи не думаєте ви, що вони витісняють художника? Тобто мова йде про штучний інтелект, AI. Okay, that's a really great question, especially considering the fact that I was preparing to talk. Особливо зважаючи на те, що я збирався поговорити про штучний інтелект. Well, first of all, it looks really scary. I know. Він виглядає дуже страшно, і на певному етапі, на певному моменті я теж був дуже наляканий, бо я бачив багато ілюстрацій, зроблених штучним інтелектом, і художніх робіт, які були досить пристойними.
А деякі були просто дуже добрими. Ну, не видатними, але пристойними, дуже гарними. І я подумав, що це все. Це кінець. Ніхто більше мені не заплатить. Бо якщо ви можете заплатити $20 штучному інтелекту, і він робить це все, то для чого платити мені? Але з часом, кілька місяців тому, коли я почав працювати з цим корейським клієнтом, на певному моменті я згадав про штучний інтелект, просто щоб сказати, що ми можемо взяти якісь ілюстрації, мої ілюстрації, збільшити їх за допомогою штучного інтелекту, бо штучний інтелект може це зробити, і зробити це досить якісно, і вони, і 6 пані, проєктних менеджерів, дизайнерів, вони засміялись, вони справді розсміялись. Вони сказали, ми не працюємо з штучним інтелектом, ми не працюємо з цією штукою. Це було для них настільки безглуздо, бо штучний інтелект здається гарною іграшкою, але вони не хочуть працювати з нею. Вони не хочуть працювати з машиною. І під час того, як я створював ці постери для цієї компанії, плакати, ми знайшли стільки маленьких непорозумінь щодо маленьких деталей, маленьких рішень, про які штучний інтелект не зміг би випрацювати. І штучний інтелект може зробити відповідно до свого промпту непогане зображення, але якщо вам потрібно зробити маленькі зміни прямо от зараз, але зміни не технічні, а зміни в сторітелінгу, зміни в композиції, і створити якусь... Це щось більш людське. Це значно більш людське, ніж те, що може надати штучний інтелект. Я з ним ще не завершив з цим проєктом, в мене ще 2 чи 3 дні. Але цей проєкт довів мені, що все ще не закінчилось, що гра ще не програна. Бо сторітелінг та особистий стиль та здатність вирішувати ідеї і пристосовувати бачення клієнта прямо на люту, що людська гнучкість і людська здатність до контакту зараз не може бути заміщена штучним інтелектом. Тому якщо ви достатньо гарні в своїй роботі, якщо ви можете створювати професіональні ілюстрації, ваш клієнт буде шукати саме вас, не штучний інтелект, аби той імітував вашу роботу. Бо навіть якщо клієнт хоче ваш особистий стиль, то для того, щоб пояснити, що він потребує в вашому стилі, для штучному інтелекту, велика кількість підказок потрібно, велику кількість спроб потрібно буде зробити, щоб отримати потрібний малюнок, і для них це буде, напевно, значно важче, ніж просто працювати з вами. Два електронні листи, які пояснюють, що вони хочуть, і ви не машина, ви маєте досвід, ви маєте свої ідеї.
Ви маєте свій інтуїтивний розуміння ідей і розуміння того, що хоче клієнт. Тому я вірю, що ми ще не там. Це було дуже вражаюче, але ми ще не там. Ми ще не досягли тієї точки, де художники не потрібні. А також я хотів сказати одну штуку, особливо молодим людям, які про це забувають. Більшість людей ставляться до ілюстрації, до журнальної ілюстрації особливо, а особливо в книжковому видавництві. Вони всі мають дуже консервативне світобачення. Вони працюють з папером, вони працюють з друком. В великій кількості видавничих будинків вони працюють з рукописами, і вони писані рукою. Отже, не весь світ почав використовувати AI. Деякі молоді люди дуже гнучкі і дуже просунуті в плані технологій. А вони будуть використовувати AI в своїй роботі. Я не знаю. Але клієнти, які платять нам гроші, в більшості випадків, я кажу про ілюстрацію. В більшості випадків ці клієнти є дуже консервативними і вони не будуть використовувати штучний інтелект досить, в майбутньому найближчому. Вони його не потребують, бо вони працюють з письменниками, з ілюстраторами, з копірайтерами, з рекламниками, з друкарнями. Дуже консервативні сфери. Це дуже консервативні сфери. Це не так, як... Це не щось зі сфери блокчейну або розробки ігор. Ілюстрація – це досить консервативна сфера в плані технологій. Якщо ви збираєтесь працювати в ілюстрації, то, скоріш за все, ваші клієнти не будуть просити вас використовувати AI, використовувати штучний інтелект. Можливо, лише 1% з них. Тому не переймайтесь. Я не переймаюсь. Я вважаю, що це питання моди на рік, можливо, на 2, а потім воно все вляжеться. Можливо, з'явиться якась нова технологія, яка наздожене штучний інтелект. Але це не змінить всієї індустрії ілюстрації. Я чомусь важко вірю, що AI, штучний інтелект, тобто, що він зможе, наприклад, бути іронічним, саркастичним, мати гарне почуття гумору, а це дуже важливо. Це може поки що продукувати тільки людина, як мені здається. Так, бо вам потрібен особистий досвід. Вам потрібні якісь книжки, які ви читали в дитинстві, якісь фільми, які ви дивились. Вам потрібен справді особистий досвід, особистий дотик, особливо коли ми говоримо про почуття гумору. І ми не можемо, ви не можете бути безграмотними і не вміти, не знаю, створити щось унікальне в плані комедії. Вам потрібно переробити в своєму мозку багато інформації. Не просто пошукати по інтернету, як це робить штучний інтелект, але вам потрібен особистий досвід, особисті емоції. Досвід з дитинства. Вам потрібен для вашого почуття гумору, для вашої інтуїції.
А в штучного інтелекту цього немає. Так, ми так непомітно, в принципі, вже перетікли до запитань наших глядачів і слухачів. Я нагадую, що Денис Зільбер разом з нами, художник з Ізраїлю, художник з ілюстратор і художник з гарним почуттям гумору. Це для мене найважливіша історія. Розмова про ілюстрацію. Ця книжка, вона видана українським видавництвом ArtHuss, ви можете її купити, замовити в інтернеті. А я пропоную Денису так трішечки зосередитись уже на питаннях глядачів і спробувати якось так, трішечки стисліше відповідати на них. Зокрема, от нам пишуть, власне, там знову людина, Марина Таран запитує, як ви почали свій шлях, ви вже, власне, розповідали про це, малювали те, що вам подобається, і ділилися цим, чи малювали те, що просили клієнти? І таким чином, крок за кроком, знаходили свій стиль. От, власне, питання про стиль, як ви його знайшли? It's both. Це і те, і інше. Коли я працюю для клієнта, для портфоліо, і коли ти працюєш над своїм проєктом, над особистим, для свого особистого задоволення, це штука, ці штуки мають бути врівноваженими. Бо вам потрібні особисті проекти для того, щоб показати свою здатність, свої навички, свої можливості. Щоб сказати світу, показати світу, на що ви здатні. Ви маєте хизуватися. Ви маєте хизуватись своїми вміннями. А коли ви працюєте для клієнта, ви ставите ці роботи в своє портфоліо. Ви працюєте на власному вже отриманому досвіді. Ви не експериментуєте. Коли ви працюєте на своє портфоліо, ви можете експериментувати. Ви можете створити нові речі, досить доводити це дуже далеко. Вигадувати і порушувати всі кордони, щоб вийти на нові рівні. Але коли ви працюєте для клієнта, то це переважно все те, що вже є у вас в портфоліо, дуже консервативне. Ви не можете створити щось нове, бо клієнт приходить до вас, зважаючи на ваше портфоліо, і він хоче отримати щось, що ви вже робили. Тому ви маєте зробити щось і для клієнта, і для власного портфоліо. Це дуже важливо. Це важливо, бо ви маєте навчатись, як працювати з клієнтом, як дотриматись дедлайнів, як мати справу з правками і навіть з незадоволенням, коли ваші роботи від вашої роботи відмовляються. Коли люди намагаються повести вашу роботу в той напрям, в якому ви не хочете, щоб вона просувалася. Це дуже важливо, щоб ви казали в своєму портфоліо, що ви професіонал, що ви можете працювати з клієнтом. Ви можете ладнати професійно з професійними проблемами, а також ви маєте для самого себе, для того, щоб отримувати задоволення особисто, ви маєте створювати якісь особисті проекти, щоб побачити, як далеко ви можете зайти. А також для того, щоб ви показали, що ви можете створювати нові історії, нові штуки, нові ілюстрації. Тобто, однією рукою ви наче притримуєте себе і своїм колишнім досвідом, вже набутим досвідом, а іншою рукою ви наче тягнетесь вгору, розробляючи власний стиль. І зрештою це має вас постійно врівноважити, і ви постійно будете зростати, і клієнти будуть бачити.
персональний проєкт будуть бачити клієнти, і вони будуть бачити, до чого ви виросли. Тому дуже важливо не здаватися, не відмовлятися від обох частин. І створювати і для себе, і для клієнта. І це має бути представлено в вашому портфоліо. Запитань дуже багато, хоч би ми встигнули всі поставити пану Денису і отримати відповідь на них. І дякуємо за ваші лайки. Не забувайте, це пряма трансляція на українському YouTube-каналі видавництва ArtHuss. Ви можете ставити, до речі, запитання українською мовою. Я тут для того, щоб їх доносити до пана Дениса. І запитання, от яке мені сподобалось зараз, от я зараз спробую його знайти. Власне, чи бували у вас в житті моменти, коли творити просто не виходило, коли наступало те, що називається вигорання? Якщо воно було, як ви виходили з цього стану? Інколи, якщо я справді втомився, або моя робота я займаюся роботою, що повторює саме себе, якщо я маю створювати щось дуже просте, і щось, що не робить мені виклику, і багато разів, то це може бути нудно, і це може бути... Я можу почуватись погано, наче машина, наче я повторюю сам себе. Але я вірю, що єдине рішення в цьому випадку – це створити щось для самого себе. Як я сказав хвилину тому, створити щось для самого себе, створити щось не просте, а складне, щось, що нове для вас, щось, що несе для вас виклик. Що дає вам натхнення, ентузіазм, від якого ви хочете створювати щось. Я гадаю, що це питання проєкту і питання вашої роботи. Якщо ви відчуваєте вигорання, якщо ви відчуваєте, що не хочете створювати, взагалі нічого не хочете створювати, то, напевно, вам потрібно взяти 2 тижні відпочинку або тиждень і зовсім відключитись від рутини, виїхати за кордон або нічого не робити нічого творчого. Але я особисто думаю, що це завжди питання вашої роботи. Це завжди трапляється, коли ваша робота нудна. Тому спробуйте створити щось значно цікавіше. Для себе, не для клієнта. Навіть якщо ви ніколи цього не покажете, просто для того, щоб ви відчули, що ви творча особистість. Якщо ви творча особистість, у вас є ця потреба вигадувати, малювати. Спробуйте малювати, спробуйте писати. До речі, спробуйте писати. Коли я писав цю книжку 4 місяці, я отримав настільки велике задоволення. Це був надзвичайно приємний творчий процес. Мені довелося прочитати багато матеріалів. Мені довелося вивчити різні джерела, щоб поставити їх в свою книжку. Я мав працювати над кожним словом, над кожним рядком своєї книжки. Це було як малювання, але значно більш напруженіше. Я вважаю, що писання значно більш творча діяльність, ніж малювання. Але моя професія – ілюстратор, тому я не знаю. Просто знайдіть щось,
що ви намалювали для самого себе, для самої себе. Це моє рішення. Це таким чином я, принаймні, впораюсь з цією ситуацією. Я собі не прощу, якщо не поставлю особисто від себе запитання. От, власне, митець, художник і гроші. Це наскільки важливим є гроші при виконанні замовлення? Чи розмір грошей? Чи це стимул? І навпаки, от головне – це творчість. Я знаю, питання непросте. It's a really nice question because I have... Це досить гарне питання, бо в мене... I have an answer for that. Бо в мене є відповідь. Але ця відповідь не сподобається людям. Гроші значно важливіші, ніж творчість. Бо зрештою, коли ви молоді, коли вам 20, коли ви живете зі своїми батьками, ви можете робити все, що завгодно. Ви можете поїхати до Парижу, ви можете малювати, але коли ви маєте родину, маєте дітей, гроші настільки важливі, що це не можна порівняти. Ви можете намагатись залишатись креативним, творчим, як художник. Але ви, зрештою, ви маєте сплачувати рахунки, ви маєте давати своїй родині, і якщо ви цього не будете зробити, то ви зрадите свою родину, зрадите своїх дітей, і це не добре. Бути художником, вільною людиною, з креативними, з творчими амбіціями, це добре, коли ви молоді, коли вам 20. Коли вам вже 30 або навіть 40, то це вже не так важливо. Ви маєте робити все, щоб прогодувати свою родину. І це досить важко. Це досить важка правда. І це щось, що ви маєте прийняти. І якщо ви будете очікувати, що життя вам буде постійно приносити розкіш бути художником і не думати про гроші, то цього не буде. Ви маєте думати як професіонал, ви маєте знати, як продати себе, ви маєте знати, як оцінювати себе, оцінювати свою роботу, як заробляти гроші, як впоратися зі своїм бюджетом, як не витрачати занадто багато. Це бізнес. Це бізнес на повний робочий день. Це не просто бути творчим і малювати. Якщо вам пощастило, у вас багато грошей, ви можете працювати безкоштовно, інколи робити безкоштовні проекти. Але в більшості випадків вам доведеться працювати за гроші. Це одна з причин, чому в Ізраїлі, наприклад, ілюстрація не є стабільною роботою, бо в Ізраїлі за це платять небагато. Тому багато ілюстраторів в Ізраїлі, особливо дитячих книжок, це жінки. Жінки, які мають чоловіків, які працюють, або мають інший спосіб заробітку в родині, і тому вони малюють дитячі книжки, ілюстрації дитячих книжок. Якщо ви багаті, якщо у вас є сімейний бізнес, не знаю, багатий дядько, який платить ваші рахунки, будь ласка, будьте творчою людиною, будьте художником, але в мене немає багатих родичів,
Я маю сам платити за свої рахунки, сам сплачувати свої рахунки, і гроші дуже важливі. Значно важливіші, зрештою, значно важливіше, ніж бути творчим. На жаль. У мене тоді маленьке ще запитання до цієї ж теми. А у вас були ситуації, коли замовлення, наприклад, було дуже цікавим, але було мало грошей, і ви відмовлялися через це? Ну, так, але це було... Це було в той час в моїй кар'єрі, коли в мене не було багато роботи. Це було під час пандемії, і в мене не було багато замовлень. І я жив на свої заощадження. Я мав сплачувати свої рахунки, і в мене не було багато роботи. Тому тоді я намагався брати лише проекти, за які платили. А не просто щось, що було дешеве. Інколи люди звертаються до мене з дуже маленьким бюджетом. 20 ілюстрацій за 200 євро. Це просто, я просто відмовляюсь. Я навіть не обговорюю це. Навіть якщо це дуже цікаво. Бо, зрештою, я маю сплачувати свої рахунки. Я не можу працювати 2 місяці чи 3 місяці і отримувати 200 євро, коли мені потрібно 2000 євро для того, щоб сплатити рахунки. Я маю отримати ці 2000 євро за місяць. Неважливо, що я маю зробити для цього. Тому я здебільшого відмовляюся від низькооплачуваних проєктів. Але це дуже... Але якщо щось дуже гарне і з гарною промоцією, з гарною перспективою, я, можливо, візьмусь. Але здебільшого я відмовляюсь. Я думаю, що якщо видавництво ArtHuss рано чи пізно захоче, наприклад, видати книжку під назвою «Чесна розмова про гроші», ми візьмемо цитату з нашої розмови і обов'язково втиснемо в цю книжку. А нам, до речі, тут до цієї ж теми нам пишуть наші глядачі. Максим Філіпенко запитує, каже, що менше року працює ілюстратором і розуміє, що шукати клієнтів часом дуже непросто. Може, у вас для нього є якісь поради? Як ви шукаєте клієнтів? Якщо чесно, я ніколи не намагався шукати своїх клієнтів. Вони завжди знаходили мене якимось чином. Зазвичай через мій веб-сайт або через якісь роботи, які я робив. І якщо чесно, то коли я намагався під час пандемії, коли я був майже безробітним, без проєктів, я намагався знайти роботу, знайти клієнтів. Я не міг. Я не знаю чому. Я не знаю, як це робити. Для того, щоб знайти клієнтів, то що я робив, я постив. Я невеликий спеціаліст в пошуках клієнтів. Я публікував свої роботи в Інстаграмі, на Behance і на своєму веб-сайті. І це все.
Я гадаю, що Інстаграм, напевно, найбільш ефективний спосіб, бо він дуже гнучкий і багато людей з великою кількістю переглядів, правда? Ну, тобто, де є велика кількість переглядів. Тому, так, мій власний веб-сайт, Інстаграм, і це дуже важко. І це питання на $1 мільйон, як знайти клієнтів. Це є те питання. Воно дуже близько до питання про гроші. Ви маєте мати клієнтів, але як їх отримати, я не знаю. І кожен художник має свій підхід до цього. В моєму випадку це Інстаграм. Інстаграм найкращий інструмент. У вас має бути власний веб-сайт. Інстаграм, звичайно ж, але веб-сайт, бо це наче ваша візитівка, на якій ви показуєте свої роботи, своє портфоліо. В тому, так, як вам здається, це потрібно, так, як вам подобається. Ви показуєте свої деталі, контакти. Інстаграм і веб-сайт. Наскільки я знаю, наскільки мені відомо. Підписуйтесь на Інстаграм Дениса Зільбера, а також підписуйтесь на YouTube канал ArtHuss. І не тільки на YouTube канал, у нас теж є Інстаграм. І також ArtHuss присутній в соціальних мережах дуже активно, тому, в принципі, все доступно. Не забувайте підписатися, це дуже важливо. Дуже багато запитань надходить саме якраз про гроші. Ну, наприклад, як заробляти ілюстратору $2-3 тисячі на місяць. Але мені здається, там плюс-мінус Денис вже відповів на ці запитання. А от запитання, яке мене зацікавило з тих, що нам ставлять наші глядачі, які ресурси ви б порадили ілюстратору-початківцю, який, наприклад, не закінчував художню школу, але він хоче, чи можна йому якось самостійно вивчити базові речі? Як веб-сайти? Чи онлайн-школи? Щось таке? Так. Можливо, книжки якісь. Можливо, книжки. Я самоучка. Я навчався всьому сам. Я ніколи не ходив до художньої школи. Ніколи не... Окрім курсу з анімації, курсу з анімації персонажів, на який я пішов 10 років тому. І це була 3D-анімація. Це не була мальовна анімація. Тому я не маю жодної формальної художньої освіти. Тому, чесно кажучи, я не знаю. Але я вважаю, що якщо ви ходите до онлайн-школ, як скулізм, Бобічу, яка має велику кількість чудових художників, які там навчають, від початку, ну, тобто від основ, ви можете знайти собі дуже гарні курси, дуже гарні класи з малюнку, з ілюстрації, з розробки персонажів, з кольористики, з композиції. Тому так, можливо, це одна з найкращих школ. Також є нова школа, яка називається щось типу Joint 21, в якій також повно навчальних класів для онлайн навчання різним навичкам художнім.
Але я вважаю, що в малюванні ви маєте підходити найбільш серйозний підхід, який ви маєте мати, це знання анатомії. Бо здебільшого художник-любитель його можна побачити з неправильної анатомії, бо він не знає, як малювати людське тіло. Якщо ви ілюстратор, ви маєте знати, як малювати людське тіло. Тому особисто я за допомогою книг, які я купив, коли був дитиною. Людська анатомія для художників, серія книжок. А також я вивчав анатомію на основі малюнків Леонардо да Вінчі та Мікеланджело. І я вивчав це самостійно. Я просто брав ці книжки і копіював малюнки, і намагався зрозуміти, як працює скелет, як працюють м'язи, як вони скорочуються, як вони один до одного пристосовані. Ви можете навчити самі себе, ви можете самі вивчити анатомію та інші штуки. Я не певен, що є гарні книжки для ілюстраторів, бо я не бачив гарних книжок з ілюстрації, з основи ілюстрації для того, щоб які були про те, як намалювати. А онлайн-курси існують, особливо англійською. Якщо у вас гарний англійський, то ви зможете знайти собі гарні онлайн-курси, і анатомію ви можете вивчати з книжок, і просто завантаживши з Google картинок, фотографії м'язів, і намагатися зрозуміти, як вони працюють. Це не просто, але це можливо зробити. Це не, як то кажуть, це не ракетна наука. Це лише м'язи та кістки. От фактично, як продовження нашої розмови, Володимир ставить запитання до вас, що у вас дуже розвинені навички робити правдоподібними об'єм в якомусь заданому освітленні, наприклад. Так? І Володимир каже, що ви якось говорили, що це результат аналізу сотні картинок. І чи не могли б ви якось трошки детальніше, що треба аналізувати, щоб малювати з голови от таке от правдоподібне освітлення? Ні, насправді я не вивчав різні картинки. Я вивчав природу. Я спостереження вивчав природу, з допомогою спостереження. І я намагався зрозуміти, як воно працює в плані фізики, як працює світло та оптика. Я дивився в Вікіпедії, як працює світло, фотони, як вони відбиваються від поверхні, від різних предметів, як вони поглинаються. Але я знаю художників, як великий бразильський художник, які можуть створювати красиві об'єми, реалістичні об'єми. І він також самоучка. Він не вчав так, як я, бо я пішов найважчим шляхом. Я намагався вивчити фізику та оптику. А він зробив це значно швидше і легше для себе. Він справді взяв велику кількість
картинок і спробував зрозуміти, як це працює на картинках. І він намагався запам'ятати, як працює різне світло на різних матеріалах. І це можна зробити, і він це зробив, і це працює. Я не робив цього, але він зробив це. І так працює, так можливо. Вам потрібно лише запитати, ставити собі питання, чому? Чому я бачу цей об'єкт так і там, а цей предмет там, і чому ця машина там, і як це, чому це відбувається? Є різні відповіді, бо є різні джерела, різні перешкоди для світла, але ви також можете не думати про фізику. Ви можете просто дивитися на об'єкт і зрозуміти його. Це навичка спостереження. Мені знадобилося 2-3 роки спостереження за різними об'єктами. І я справді інколи помічав, що я стою на вулиці і дивлюсь на пляму світла на стіні, і я намагаюся зрозуміти, чому ця стіна має цей колір, чому тінь падає тут, хоча вона має падати в іншому місці. І я не розумів, що до чого, і я намагався зрозуміти, і нарешті я зрозумів, і пішов далі. Це питання спостереження. Потрібен час. На це потрібен час. Ви не зможете зрозуміти це за один раз. Але якщо ви будете навчати свої очі і свій мозок дивитись на різні об'єкти і водночас зрозуміти їх, зрозуміти і освітлення на них, матеріал, з якого цей предмет, і як він відбиває світло, то зрештою ви зможете відтворити це знання в своїх ілюстраціях. Отже, тут немає нічого неможливого, нічого, що ви не могли, чому ви не могли навчитись. Це просто справа спостереження, часу і наполегливості зрозуміти, намагання зрозуміти. Або якщо ви хочете піти легким шляхом, то ви можете використовувати якесь 3D-програмне забезпечення, наприклад, як Blender, і спробувати використовувати, дивитися, як працює різне освітлення. Це також це абсолютно легітимний спосіб навчання. Абсолютно законний. Дуже багато запитань про гроші. От зачепили ви людей заживе. Зокрема, от, наприклад, є таке запитання, а який же ж напрям в ілюстрації ви вважаєте найбільш перспективним у співвідношенні творчість-гроші? Я попрошу коротко відповісти, тому що тема гроші і мистецтво, вона просто така складна, і для багатьох висновки можуть бути не дуже приємними. Я не думаю, що є якесь протиріччя між грошима і творчістю. Ви просто маєте знайти... мій особистий підхід – це кожного разу, коли я беруся за роботу, навіть якщо це щось дуже нудне або не креативне, не досить креативне для моїх амбіцій, для моїх, як художника. Я намагаюся знайти щось, що є новим для мене, що є для мене творчим в кожному проєкті. Я намагаюся зробити його настільки творчим, наскільки можливо. Тому я не маю цієї проблеми.
креативність чи гроші, творчість чи гроші. Бути художником чи заробляти гроші. Я просто маю проблеми з пошуком клієнтів. Якщо я знаходжу клієнти, і вони дають мені завдання, то я роблю все від мене залежить, щоб бути і професійним, і креативним. Я намагаюсь бути і художником, наскільки це можливо в цьому проєкті. Тут немає протиріччя. Коли я сказав, що гроші значно важливіші, це було, що я мав на увазі, це те, що гроші, ви не можете відмовлятися від грошей абсолютно. Ви не можете говорити собі, я художник, я завжди буду бідним. Я художник, я буду творчим, і не буду заробляти гроші. Ви не можете цього говорити собі. Це неможливо. Вас просто витиснять з професії. Ви не зможете платити рахунки, якщо ви маєте знайти інше джерело доходів. Але якщо ви працюєте як ілюстратор, вам не потрібно обирати між грошима та творчістю. Вам лише потрібно знайти свого клієнта, свою роботу і спробувати знайти задоволення від своєї роботи і знайти найбільш творчий спосіб відтворити бриф від клієнта. Таким чином, ви завжди будете отримувати задоволення від роботи, своєї роботи. Ви не будете вигорати. Ви завжди, в більшості випадків, ви будете відчувати себе художником, творчою людиною, творчою особистістю. І завжди будете отримувати платню за це. Тому немає суворого протиставлення між двома цими поняттями. Так, і, мабуть, останнє запитання, воно мені видається дуже цікавим. От Валентина Романова запитує вас, якби не робота художника, то чим би ви займалися у житті? Я не знаю. Крім малювання, мені подобається історія, я люблю історію. І я люблю фізику, і я люблю квантову фізику. Мені дуже погано дається математика і цифри, але мені подобається сама сфера. Можливо, я не знаю. Можливо, я був би письменником. Якщо ми говоримо про творчу сферу, то я писав книжки, напевно. Бо я отримав величезне задоволення, коли я написав цю книжку, яку ми презентуємо прямо зараз. Я вважаю, я гадаю, що мені сподобалось писати книжки. Не в творчій, але якщо це не креативна професія, то я б, напевно, вивчав історію. Займався історією. Дуже кайфова книжка, якраз про яку йде мова, розмова про ілюстрацію. Вона нещодавно вийшла в видавництві ArtHuss. Власне, ви зараз і дивитесь цей стрім на YouTube-сторінці видавництва ArtHuss. Денис Зільбер, ізраїльський художник-ілюстратор. От ми протягом майже 1,5 години вели для вас цей стрім, потім трошки пізніше викладемо обов'язково різні шматки в наших соцмережах. В соцмережах, власне, видавництва ArtHuss, в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Ютубі також. Ну і наостанок запитання і від себе, і від наших глядачів. Чи плануєте ви ще якось відвідати Україну? Так, звичайно. Якщо мене запросять. Знову ж таки, нам, напевно, спочатку потрібно завершити з війною тут і з війною в Україні.
із вашою перемогою, звичайно. І тоді я буду радий, щасливий приїхати в Україну. Я дуже люблю Київ. Дуже люблю Київ, справді. Я люблю Україну і український народ. І зрештою, так чи інакше, я потраплю в Україну. Так, це правда, у нас є вороги, і нам треба якось з ними розправитися. А потім, я думаю, що у нас буде дуже багато планів, і в тому числі планів на спільні зустрічі. Я дякую, що ви з нами були. Я особисто отримав величезне задоволення під час цього ефіру. І я так бачу, що наша аудиторія реагує, власне, своїми коментарями. І я думаю, що ми ще, чомусь мені підказує моя чуйка, що ми ще повернемося до цих стрімів. Дякую за те, що ви були разом з нами. І слава Україні, як кажуть у нас, як правило, на завершення. До зустрічі. Всім па-па. Щасти. Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це допоможе у просуванні каналу видавництва.